А тепер до культури і мистецтва. Картини не пензлем, а пальцями. Художниця Ганна Аксьонова відкрила свою першу індивідуальну виставку «Energy of Touch». Картини, що намальовані інтуїтивно та спонтанно. Живописом можна помилуватися до 28 вересня. Енергію мистецького дотику відчули мої колеги Юліана Діткун та Юлія Терлецька. Уважно розглядають та обговорюють найдрібніші деталі. На полотнах сміливе та яскраве мистецтво. Його авторка – сучасна українська мисткиня Ганна Аксьонова. Ідея виставки «Енергетичний дотик» або ж «Energy Touch» виникла у Мексиці, коли художниця вивчала місцевий колорит. Завершила писати картини вже в Україні. Про цю колекцію можна сказати, що це гра пальців з фарбами, бо мисткиня малює без пензлів, а тепер таку техніку хоче передати дітям. Взагалі художник, він вже експеримент. И он всегда в поиске эксперимента и на грани риска и ошибок. Но тем не менее он всегда старается упростить какие-то методы для того, чтобы в какое-то время передать уже это детям. Потому что детям невозможно передать просто академизм. Мы можем им раскрыть их потенциал, их талант через игру красок. Те, що й діти можуть так малювати, Аксьонова доводила наочно. Напередодні художниця разом із малечою намалювала картину в такому ж стилі, як і її виставка. Та це було не просто веселе проведення дозвілля, а арт-терапія для дітей з особливими потребами. У ролі художників пробували себе дітки Київського міського центру реабілітації. Рашенька лівою ручкою більше, лівою. Раша, малюй, як цвіти, це добре. У меня получается супер. Очень супер у меня получается. Я тоже рисую вместе с мамой, она мне помогает. І старший брат. Директорка центру розповідає, інклюзивних діток неохоче беруть до творчих студій, оскільки їм потрібно приділяти більше уваги, тож таке дозвілля для них – чудова можливість реалізувати свій творчий потенціал. Це певна колаборація фахівець, дитина і професійний художник. Це вираження своїх творчих, з одного боку, творчих здібностей, з іншого боку, це реабілітаційна така методика, яка дозволяє розвивати півкулі головного мозку, мілку моторику, увагу. Художницю Ганну Аксьонову творити й інших навчати запросили з Київської міської державної адміністрації. Це більше така спонтанна ідея, але це спосіб, який застосовується у всіх європейських країнах, коли діти, малюючи так картини, вони відновлюються, вони якби змінюються, наскільки більш позитивно вони це сприймають, тим краще для дітей. Тому мені здається, те, що сьогодні ми спробували, і як діти відреагували, це потрібно вводити на постійну основу в центрі, в принципі, розповсюджувати по всьому місту, тим паче, коли є бажаючі допомогти нам. Заступниця міського голови Маріна Хонда каже, таку терапію потрібно взяти за основу, аби дітки і проходили відновлення, і у прямому сенсі доторкнулись до мистецтва. Вікторія Кисельова, Юліана Діткун, Юлія Терлецька, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».